Хилиться сонце на захід, день до вечора йде, швидко життя пролітає, а що тебе в вічності жде? Можна прожити без Бога, віддати земні марноті. Ти по широкій дорозі, не бачити щастя в житті. Бог учора й сьогодні той же, і навіки він буде таким. Але серце твоє змінити може тільки Ісус Божий Син. Ти довірся йому сьогодні, у життя своє його пусти. Бо вмирав за тебе на Голгофі, і він хоче тебе спасти. Бог учора й сьогодні той же, і навіки він буде таким. Але серце твоє змінити може тільки Ісус Божий Син. Ти довірся йому сьогодні, у життя своє його впусти. Бо вмирав за тебе на Голгофі, і він хоче тебе спасти. Що для нас вічність готовить, можна дізнатись того. Чи бути другом Христовим, прийняв ти в серце його. Той, хто пішов за Ісусом, ніколи не буде жаліть, бо у небесній країні вічно з Христом буде жить. Бог учора й сьогодні той же, і навіки він буде таким. Але серце твоє змінити може тільки Ісус Божий Син. Ти довірся йому сьогодні, у життя своє його впусти. Бо вмирав за тебе на Голгофі, і він хоче тебе спасти. Бог учора й сьогодні той же, і навіки він буде таким. Але серце твоє змінити може тільки Ісус Божий Син. Ти довірся йому сьогодні, у життя своє його впусти. Бо вмирав за тебе на Голгофі, і він хоче тебе спасти.